Сьогодні розпочалось голосування за проєкти громадського бюджету. Прес-конференція керівництва МБК Миколаїв щодо легітимності обрання нового президента клубу. Доброго дня, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балеєва. Від сьогодні, 4 вересня, миколаївці голосуватимуть за проєкти громадського бюджету на 2020 рік. Цьогоріч жителі міста подали для участі в програмі 111 проєктів. Після розгляду експертною групою до голосування допущено 65. З них 23 великих, 36 малих та 6 соціальних. Кому та як можна голосувати, розповіли на брифінгу миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич та директорка департаменту економічного розвитку міськради Тетяна Шуліченко. Голосування проводиться в електронному вигляді та в бумажному вигляді. В електронному вигляді на сайті громадського бюджету на офіційному сайті посилання є на нашому сайті офіційному Миколаївської міської ради. В цьому році паперових пунктів для голосування це два в нашому центрі надання адміністративних послуг, це Адміральська 20, а також в адміністрації Корабельного району. І проголосувати в даних пунктах вже можна завтра з 9 години ранку. Для паперового голосування потрібен паспорт або ID-картка. Якщо це ID-картка, це також довідка про місце проживання. Також дуже важливо, у нас одне з небагатьох міст, де голосувати допускаються особи з 14 років. Тобто вже коли вони мають паспорт, вони мають можливість проголосувати і обрати той проєкт, який їм цікавий. Щодо бюлетеней, бюлетені розташовані як в ЦНАПах, в паперових носіях, також можна бюлетені роздрукувати з сайту в форматі А4 і при подачі показати паспорт, заповнений бланк, і відповідальна особа перевірить ці дані і прийме бюлетені. Якщо кількість проєктів щорічно не буде збільшуватися, а навпаки зменшуватися, якщо кількість учасників голосування буде не зростати, а навпаки падати, то ідея донесення ідеї щодо збільшення фінансування цього проєкту для депутатів не буде мати ніяких, як то кажуть, козирів. І навпаки, це фінансування може зменшуватись. Тому прошу, будь ласка, всіх миколаївців зрозуміти, наскільки це важливо для них в першу чергу, і активно брати участь і в голосуванні, і в підготовці проєктів на наступний громадський бюджет. Програму «Громадський бюджет» в Миколаєві реалізують з 2017 року. 2019-му на виконання робіт закладено 15 мільйонів гривень. Кожен житель міста має право проголосувати за один великий проєкт, один соціальний та малий. Голосування триватиме до 17 вересня. Процес волевиявлення містян транслюватимуть наживо в інтернет-мережі. Ознайомитись з проєктами можна на офіційному сайті Миколаївської міськради в розділі «Громадський бюджет». У спорткомплексі «Надія» відбувся брифінг керівництва муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» з приводу обрання нового президента клубу. Брифінг розпочали з хвилини мовчання. Вшанували пам'ять президента баскетбольного клубу «Миколаїв» Миколи Боброва. Менеджер БК «Миколаїв» Олександр Бобров розповів присутнім, як обирали нового президента клубу. Про це керівників та команду повідомили електронною поштою. 9 серпня відбулася така ситуація. Нас поставили перед фактом про те, що відбулись зміни в списках членів клубу, що в свою чергу впливає на всю команду на результат вибору президенту клубу. Представники БК «Миколаїв» написали позов до суду щодо порушень у процедурі виборів президента, яким став Андрій Черепанов, досі діючий президент фарм-клубу БК «Миколаїв» Ніко Баскет. Говорить, члени клубу запропонували йому посаду і він погодився. Коли буде рішення суду, я рухатимусь далі. Не в мою користь, я тоді буду поважати це рішення суду. Крім того, Андрій Черепанов запевнив присутніх вболівальників та керівництво клубу, до рішення суду не вступатиме уповноваження. Втім, перший наказ, як президент, вже надав. Я вже маю право здавати приказ.
я відповідаю за свої слова. На зустріч прийшли вболівальники БК «Миколаїв». Є так братіють сообщити з вашого президента. Команда так братіють. Ну чому? Зачем вам це все надо? Скажіть, зачем? От відповідьте мені на простий вопрос. Болельщику баскетбол. Я люблю баскетбол. І я бачу, що в цій ситуації пострадає баскетбол. Відповідьте простий чоловічний вопрос. Зачем вам? Я не вважаю вас лично общественность. Виконавчий директор Олексій Бєсков та менеджер Олександр Бобров говорять, у клубу є ресурс. Команда може починати сезон без президента. Миколою Євгеновичем була розроблена така структура, що ми оптимізували всі витрати клубу і команди таким чином, що ми здатні далі існувати спокійно і розвиватися. Плюс у нас план розвитку побудований на кілька років вперед. БК «Миколаїв» – муніципальний клуб. Про це присутнім нагадав Олег Машкін, начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Чиновник звернувся до керівництва баскетбольного клубу «Миколаїв». Я не почув від вас сьогодні, від тих людей, які сьогодні працюють в клубі, що вас не влаштовує в тому, що переобрали президента. Процедура має бути дотримана. Мають члени клубу, від початку має бути кворум, обрати членів правління, а тоді вже президента. Вболівальники закликали керівництво клубу та новообраного президента домовитись. Основне в команді дає бойовий дух, який зараз, к сожалению, подорван. Я смотрю, сидять ребята, і у них теж недоумівающі глаза, к сожалению. Так от, мені кажется, що вам, дядя, взрослих, треба би договоритися і провести ще один вибір. Проблема в недотриманні процедури виборів членів правління та президента, говорить юрист Андрій Климович. Що можна сказати з юридичної точки зору? Потрібно проводити збори всіх членів клубу по тим реєстрам, які існували. Я не знаю, чи було це зроблено, чи не було. Тому в цьому і є питання. А якщо це оскаржувати через суд, перевіряти в судовому порядку, це може зайняти і рік, і два. Моя думка, що було б легше, якби провели нормальні збори, на яких були присутні всі члени клубу. Проте на сьогодні я цього не побачив, не почув. Ми звернулись за коментарем до президента Федерації баскетболу у Миколаївській області Олександра Раєвського. Він обіцяв прокоментувати ситуацію за три дні. Нагадаємо, з 2017 року президентом БК «Миколаїв» був Микола Бобров, який помер в червні поточного року. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. «Миколаїв. Обличчя» – виставка з такою назвою відбулась у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Автор – миколаївський фотограф Юрій Кошковський. Катерина Стокуляс – жителька Миколаєва. З автором знайома особисто. Розповідає, цікавиться роботами Юрія Кошковського давно. Я взагалі люблю роботи Юрія Кошковського. В Фейсбуці він часто їх викладає. Місто – це люди. І саме людей на своїх світлинах зображує Юрій. З їх емоціями, відчуттями, настроєм. І це от, ну, подобається в ці фото за це. Юрій Кошковський презентував 36 робіт. Ці світлини зроблені протягом 3 років. Захід приурочив до 230-ї річниці Миколаєва. Автор розповідає про тематику робіт. Показати гарні обличчя наших миколаївців. Всі віки, від маленьких до стареньких, від воєнних до священників. Юрій Кошковський об'єднав три теми – військову, релігійну і портретну. Зараз така, як би сказати, все нормально, ми живемо в мир, у нас все добре, але ж все рівно на сході йде війна, тому воєнна тематика – це обов'язково повинна бути. Духовність – це без духовності, ну, світ взагалі не може існувати. А, ну, так скажемо, портретне – це те, що побачити емоції, подивитися і впізнати, хтось може себе впізнає, який він буває веселий, який в гніві буває. Тобто, ну, різні емоції на портреті, вони ж повинні, ну, відобразити всі наші почуття, які в нас бувають за продовж там дня, там тижня, года, життя. На виставці присутні сини Юрія Кошковського – Павло та Ілля. Про те, як обирали світлини для виставки, розповідає Павло Кошковський.
Насправді вибір світлини для фотографа – це дуже такий складний момент, тому що протягом довгої кар'єри батька у нього збереглося дуже багато світлин. Дуже багато подій, якби. І обрати саме ті кадри, котрі відображають якби квінтесенцію всієї діяльності, квінтесенцію людей – це дуже складно. Я проглянув десь близько, напевне, 300 робіт, які вже було відібрано для виставки. З 300 потрібно було ще більш стислими, можна сказати. Я відібрав, моя дружина відібрала теж свою версію. І якби кожен зробив свою версію, і потім світлини, які сходились, вже вони представлені тут. Серед відвідувачів – миколаївська фотохудожниця Слава Посідай. Ділиться враженнями. Перше враження – то я дуже вражена, тому що я дуже на це чекала. Тому що Юрій не так часто робить презентації своїх фотографій, але вони у нього дуже класні і люди повинні бачити їх. Дуже добре, що він створив цю виставку. На виставці ви побачите емоції, ви побачите справжнє життя, ви побачите динаміку. І я гадаю, що це дуже приємний подарунок нашим людям до Дня міста. Виставка триватиме до 25 серпня. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюсь. Більше новин розповідатиме Вікторія Андрушків у вечірньому випуску о 17:00.